Доброго ранку. В ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Відсьогодні жителі Славути та наближених до райцентру сіл можуть підписати декларацію з лікарями у мобільному ЦНАПі. Про це нам повідомив керівник Славутського центру первинної медико-санітарної допомоги Олег Гаврилюк. За його словами, таку послугу вже другий день надають у міському центрі надання адмінпослуг. А з понеділка надаватимуть у районному. Для підписання угоди людям треба надати паспорт та ідентифікаційний код, каже Олег Гаврилюк. Ми туди садимо сповноважену особу. ЦНАП буде виїжджати у віддалені точки міста Славута плюс наближені села. В них є розроблений маршрут пересування, і ми таким чином теж будемо залучати людей до кампанії. За словами Олега Гаврилюка, від початку деклараційної кампанії у районі підписано майже 2000 угод з лікарями. Більше 2,5 сотень хмельничан за 3 дні підтримали петицію до міської ради про відмову від малих автобусів як громадського транспорту. Її автор, житель обласного центру Микола Миколайович Гоцалюк, пропонує замінити теперішні маршрутки на великогабаритні автобуси і електротранспорт протягом 5 років. У документі також йдеться про облаштування громадського транспорту у Хмельницькому пандусами та спеціально обладнаними місцями для людей з інвалідністю. Прем'єрний показ фільму «Тримай біля серця» відбудеться сьогодні у Хмельницькому кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Як повідомила директорка кінотеатру Ольга Брижань, представляти стрічку до обласного центру приїдуть режисер Валерій Шалига, продюсер Василь Медяний та актор Олександр Немченко. «Тримай біля серця» – один з перших вітчизняних фільмів, що розповідає про події 2014 року, коли на сході країни розпочалася антитерористична операція. Знімався у Вінниці та на військовому полігоні підрозділу «Ягуар» у Калинівці Вінницької області. Консультантами у стрічці були бійці АТО, кіборги Андрій Гишпаль і Роман Смішний. Також колишні атовці брали участь у бойових сценах. Прем'єрний показ відбудеться сьогодні, 19 квітня, о 17:30. Чим особливий цей показ? Тим, що на нього приїдуть члени знімальної групи, буде продюсер фільму Василь Медяний, буде режисер фільму Валерій Шалига, буде один з акторів Олександр Немченко. Буде цікаво. Власне, 19 квітня відбудеться прем'єра о 17:30, а хмельничани ще до 25 квітня включно щоденно зможуть в нашому кінотеатрі переглянути дану стрічку також о 17:30. Театральний квест влаштують у Кам'янці-Подільському в день відкриття туристичного сезону 21 квітня, розповіла директор департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Козема. О 14 годині в різних локаціях міста місцеві театрали, а це Народний драматичний театр Будинку культури, Народний театр Студія Лінк, зразкові театри Тандем і Мальпомона відтворюватимуть історію Кам'янця-Подільського. Зокрема, на Алеї закоханих покажуть легенду про оленя, а на оглядовому майданчику – міф про скарби. Завтра в Нетішині відбудеться загальноміська весняна толока. Долучитися до неї можуть усі охочі, каже спеціаліст сектору благоустрою відділу містобудування та архітектуру міськвиконкому Єлизавета Чайковська. Заплановано прибирання території всього Нетішина, збір учасників о 8:30 біля виконавчого комітету міської ради. При собі треба мати рукавички і, по можливості, каже Єлизавета Чайковська, інший інвентар для прибирання. Це всі новини, які встигла підготувати наша інформаційна служба на цю годину. Більше дивіться в наших наступних випусках. Побачимось!